Вітаю! З вами Катерина Кіріченко. Ви готові провести 5 хвилин з користю? Тоді починаємо! Робочий графік часто не дозволяє виділити повноцінну годину на обід. І доводиться перехоплювати те, що потрапить під руку. Хот-доги, біляші, шаурма, тістечка – ці продукти уже через 40 хвилин знизять вашу продуктивність тричі, а от зайві калорії надовго залишаться на талії. Є декілька варіантів, що обрати на обід. По-перше, не варто з'їдати і першу, і другу страву. Оберіть те, що краще втамовує голод. Порція 250-300 мл. Цього достатньо, щоб відчути себе ситим. Хоча б 1-2 рази на тиждень замінюйте м'ясні бульйони на овочеві, на горохові супи. Це дасть відчуття легкості. Якщо ж це друга страва, то обирайте каші, які здолають відчуття голоду надовго. Гречка, перлова каша, пшоняна. Обирайте на гарнір сочевицю, бобові. Вони містять багато вітамінів групи В. Доповніть кашу шматочком запеченого м'яса або рибою до 200 грамів або відвареним яйцем. І не забувайте про салати. Більше ніж половину вашої тарілки повинен займати салат із свіжих сезонних овочей. Додавайте в салати корінь селери. Вона посилює фізичну і розумову працездатність. Ці прості рецепти дозволять вам почуватися енергійними впродовж всього робочого дня.